Всім привіт! З вами інтернет-магазин Aqualife, і сьогодні розглянемо водонагрівач Atlantic Vertigo. Це новинка кінця 2016 року. Модельний ряд представлений 4 моделями, об'ємами на 25, 40, 65 та 80 літрів. Дана модель 80-літрова. Унікальність цього водонагрівача: мають два сухих тена, два бака і дуже маленьку глибину, яка складає всього-навсього 29 см. Atlantic Vertigo має привабливу панель управління механічну. Є кілька режимів нагріву. Перший режим – це режим антизамерзання. Він підтримує температуру води всередині на 7 градусів. І чим досить хороший режим, коли немає тривалий час нікого вдома і, можливо, промерзне вода. Потім наступний режим – це стандартний режим нагріву. Він регулюється від 50 градусів до 70. І режим Smart. В цьому режимі водонагрівач працює автоматично. І протягом першого тижня користування виріб запам'ятовує інтенсивність користування водою на протязі доби. В наступному тижні прилад автоматично підбирає температуру гарячої води, адаптовану під рівень споживання користувачем, на момент користування і нагріває воду до 65 градусів. І режим Boost. Кнопочка сенсорна, при натиску якої вмикається водонагрівач на повну потужність і працює в ньому до досягнення заданої температури. Що стосується комплектації, бойлер комплектується діелектричною муфтою, запобіжним клапаном, він обратний клапан, так? Інструкція і гарантійний талон, і кріплення, металеві кріплення для стіни. Також в комплекті ще є лекало, щоб удобно провести монтаж. Ось така штукенція. Тут нанесені всі розміри водонагрівачів і досить легко можна зробити монтаж. Підключення та монтаж водонагрівача. Atlantic Vertigo можна монтувати як вертикально, так і горизонтально. Для кріплення на стіну використовуються ось такі металеві планки. Для зручності монтажу вони кріпляться до стіни і потім вдягається на них бойлер. В принципі, не повинно скласти ніяких проблем. Підключення холодної та гарячої води. Бойлери нестандартні, тому що мають два баки. Відстань між підключеннями патрубків гарячої та холодної води складає 41 см. Від звичайних бойлерів по підключенню майже нічим не відрізняється.